4 політичні партії можуть пройти до нової Верховної Ради 9-го скликання. Це результати опитування міжнародного центру The Belgium Ukraine Research Institute. За партію «Слуга народу» готові проголосувати трохи більше, як 41% громадян. Опозиційну платформу «За життя» підтримує майже 19% населення. 11% респондентів планують голосувати за «Європейську солідарність». А за Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» – 7%. Дослідження проводилось з 10 по 16 липня. Фахівці опитали понад 20 тисяч українців. Це наймасштабніший збір соціологічних даних напередодні парламентських перегонів. Похибка не перевищує 2,2%.